Отже, від Верховної Ради чекає створення нової більшості та формування уряду народної довіри. Серед імовірних кандидатів на пост прем'єра називають Яценюка та Порошенка. Тимошенко від цієї посади відмовилася. А напередодні Рада віддала повноваження президента спікеру Олександру Турчинову до виборів, які пройдуть 25 травня. Парламент також відсторонив від роботи міністрів освіти, охорони здоров'я і закордонних справ, втратив посаду і голова Вищого адмінсуду. Рада скасувала закони від 16 січня, які називали диктаторськими, та скандальний закон про мови. Перед депутатами звітували Аваков, Махницький та Наливайченко. Вони тимчасово керують МВС, Генпрокуратурою та Службою безпеки. Політики заявили, провадження про вбивства на Майдані об'єднали в одне, а всі затримані та заарештовані активісти вже на свободі.